Наш Господь достойний слави і хвали. І як ми чули, у нас в цьому місяці буде особливий час, буде час квартальної евангелізації. І сьогодні ми б хотіли на нашому семінарі провести оновлення в нашій евангелізації, поговорити про те, як евангелізувати, як свідкувати різним категоріям людей. Тому ми зробимо таке невелике імпровізоване ток-шоу з людьми, які на початку цього року приймали участь і служили нам на нашій школі евангелістів. Тому я хотів би під ваші оплески запросити на цю сцену пастора Таню Кєву, пастора Оксану Іванову, також ми запрошуємо пастора Давида Бальчуса і пастора Олексія Ющенка. Давайте ми їх привітаємо. Так, бачу, що це, судячи з усього, мені зараз буде дути вся штука, тому я її розверну. Так, окей. Ми з вами приймали участь у школі евангелістів, яка відбувалася на початку цього року. Потім був тривалий період карантину, і саме якраз надходить час напередодні фактичної евангелізації, квартальної евангелізації, обновитися в тому, як евангелізувати різним категоріям людей. А ми з вами, браті і сестри, можемо відповідно собі нагадувати це, нотувати, запам'ятовувати. І наш перший блок на школі евангелістів проводила пастор Таня. Вона ділилася тим, як приводити до Христа своїх рідних і близьких. І ми знаємо про спасіння чоловіка Тані, про спасіння брата Вадима, про те, що вже фактично вся родина, вона промолена, багато зустрічей, багато свідоцтв. От хотілося б запитати, Таня, розкажи, будь ласка, для людини, яка дуже хоче спасіння своїх рідних і близьких, і, можливо, вже навіть якісь кроки робила, можливо, навіть якісь помилки вже зроблені в цьому процесі. От з чого людині почати боротьбу за спасіння рідних і близьких в своїй сім'ї, в своїй родині? Ну, я думаю, з чого почати? З твердого рішення стояти до кінця. Тому що не раз буде такий момент, коли усомнишся, коли захочеться опустити руки. А если ты примешь решение, вот ты будешь сражаться до конца, вот это, наверное, самое главное. И знаете, я так вспоминаю, как мне пришлось сражаться за своего мужа. Это было 3,5 года какого-то, ну вот, на войне, как на войне называлось. Я честно скажу. Я не просто иногда вспоминала в молитве о спасении моего мужа. Я об этом говорила везде. На каждой домашней церкви это была моя самая горячая нужда. В личной молитве это была моя горячая нужда. Если где какое было свидетельство, приезжали люди, благовествовали, я тут же пыталась его водворить, значит, в свою жизнь. Я, если возможность была какая-то пообщаться с мужем, и служители соглашались, я их приглашала к себе домой. То есть, ну вот со своей стороны, мне казалось, что кроме молитвы еще было очень много каких-то дел, которые ты хотел сделать для его спасения. Может быть, даже некоторые были ошибочные, я вам так скажу. Это не были все в десятку. Но это было, ну, наверное, Бог видел и ревность, и желание вот спасти человека. И 3,5 года прошло, не знаю, маленький это срок это или быстрый срок, но он спасся. А вот я сейчас анализирую спасение моих родителей. Вот мои родители спаслись через 20 лет после моего уверования. Была ли разница, вот как я за Вадима молилась и как за них? 100% была разница. Я сегодня перед вами говорю, братья и сестры, вот как просто открываю сердце. Я думаю, что если бы я сражалась за моих родителей, как за моего мужа, то они бы раньше, чем через 20 лет покаялись. Но мне так кажется. Потому что у меня не было такого безумства ради Христа за спасение родителей, честно скажу. Может быть, потому что муж был рядом, и оно кололо каждый день, и ты уже так, знаете, был в сражении. Родители далеко, и ты вспоминал о них в молитве. Иногда там благовествовал, когда приезжал, но такого вот такого плотного благовестия не было. Я благодарю Бога, что прошло 20 лет, и Господь обратил моих родителей к Богу, они сегодня спасены. Но я все-таки сравниваю, я понимаю, что за мужа было и больше молитв, и было больше дел с моей стороны. Это не значит, надо быть навязчивой, это не значит, что надо там силой тащить человека. Но я думаю, что когда мы молимся с открытым сердцем, «Боже, что я могу сделать? Боже, может быть, подскажи мне?» Господь будет направлять и давать какие-то определенные идеи, я вам скажу так. Я сейчас вспоминаю спасение моих братьев, сестер, тети, дяди. Кроме молитвы, скажу вам так, были еще дела веры. Это или приглашал людей со стороны, чтобы они свидетельствовали, или сам что-то делал. Но ты
благовествовал разными способами. И, знаете, я так вспоминаю, написано в Библии, мы очень часто стоим на этом слове. Веру в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и весь твой дом. И мы просто веруем и молимся. Но для того, чтобы спасся дом темничного стража, он пригласил апостолов к себе домой. И они пришли, проповедовали там Евангелие, поэтому семья спаслась. Поэтому одних молитв для спасения семьи, я думаю, что это будет маловато. Конечно же, без молитвы никуда, но это только начало, и это постоянно, это будет нас поддерживать, потому что без молитвы мы обломаемся. Но есть и такие моменты, когда я должен лично поучаствовать в жизни людей. Поэтому я думаю, что вот так. А коли ми молимося за своїх рідних близьких, дуже часто трапляється такий момент, часто кажуть, нет пророка в своєму отечестві. От яким чином оцей баланс знайти між тим, коли говоримо ми, і, можливо, нас вже не чують, коли треба когось запросити, яка роль тут от наших слів і наших діл в поведінці? От, можливо, тут є якісь такі нюанси, які варто людям підкреслити? Ну, поведінка, я хочу сказати, для спасіння рідних, вона дуже важлива. Потому что они видят, как мы живем, и они будут думать, что мы просто лукавые люди, хотим мы куда-то затащить и так дальше. Я тут скажу уже не о себе, а я скажу, как моя свекровь, она была для меня светом. Она говорила мне, тоже ее свидетельство для меня длилось 3,5 года, но она не только говорила, хотя она делала это очень вежливо, очень мудро, очень тактично, но она была для меня светом, это однозначно. Она была спокойная, она была добрая ко мне, она меня выслушивала. То есть она действительно показывала мне, что в ней больше силы, чем во мне на 100%. Я понимала это. Поэтому я думаю, что для родных это должен быть молитва, это должен быть для них образ жизни светить, что это нормальный, адекватный, добрый, мирный человек. И, конечно же, пророк без чести, но я вам скажу так, для моих родителей я была пророк в чести, честно скажу. Они меня любили, они меня уважали, они меня готовы были слушать, и я думаю, что если бы я говорила им чаще, до них бы дошло быстрее. А для моего мужа я тоже была пророк в чести, честно скажу. Он видел, как я живу, он видел, как изменилась моя жизнь, он видел все, он приглядывался, он понимал прекрасно, что я права. И поэтому я тоже для него была пророк в чести, только когда я не наезжала, а когда была по-доброму, знаете, открыточку о милости Божьей, какие-то слова любви, прекрасно уши были открыты. Понятно, если бы я ему там прессовала, если бы я его обличала, то я бы не была пророком чести. Но когда ты говоришь добрые, нормальные слова, ты тоже будешь пророком чести. Ну, вот так вот. Тобто це не стандартне правило, що от своїх не слухають, а залежить від ставлення від самої людини. Дякую, пастир Таня, давайте ми оплесками підтримаємо, спасибі. Оксана працює, ми також багато знаємо, вона працює в нашій міській поліклініці, у неї багато досвіду служіння, свідоцтва вже не рідним, близьким, скажімо, хоч цей досвід теж є, але просто знайомим людям, тому що є знайомі по роботі колеги, є знайомі пацієнти, які приходять. Оксана, ось таке питання, от якщо знайомі люди, в тебе вже є з ними відносини, як зловити цей момент, коли з ними заговорити про Бога? Бо багато у нас також є знайомі, а от у цього моменту, коли вже можна закинути вудочку, а потім не тільки закинути, ще й підсікати, да, щоб рибка не зірвалася, якось цей момент ловити? Як ти ловиш цей момент? В бесідах з людьми, в поведінка на роботі і так далі. Розкажи, будь ласка. Вітаю, браті і сестри. Ви знаєте, я знаю, що у Господа от з євангелістами кадровий такий дефіцит, тому що сказано, що жертви много, ділителі мало. І я впевнена, що коли ми збираємось і молимось, і хочемо благовествувати, Господь от завжди допоможе і дасть в потрібний час потрібні слова. Ви знаєте, моя евангелізація, зараз такий карантин, і звісно, що це один на один. Якщо раніше ми робили такі великі вечори, то зараз це один на один. Вона і раніше була. Скажу, знаєте, такі висновки, от воно должно бути в простоті. Тому що от про нас, християн, у людей складується якесь таке невірне враження, що от ми такі, знаєте, не посміхаємо, що ми такі серйозні, що нам все заборонено. Тобто от потрошку, розумієте, в місті нема, мабуть, людини, яка не знає, що я віруюча людина. І, звісно, від мене чекають, що от перше, що при моїй зустрічі з ними, що я зараз почну розказувати про Бога і звати в церкву. Що вони вадять тут. Да, да. Але я роблю таку так,
практику, я починаю просто дружити з цією людиною. Настільки показувати, що я проста людина, що я можу пожартувати, що я можу підтримати. Я завжди узнаю нужду людини. Знаєте, дуже важливо знати, яка в неї ситуація в сім'ї, як звати чоловіка, дітей. Ну, я сама по собі знаю, я думаю, кожен з нас так судить. Коли до мене дзвонять, Оксана Володимирівна, вони говорять, Оксана Іванівна, я вже втрачаю цікавість до бесіди. Тому я чітко, якщо в мене є люди, за яких я молюся, яким я розказую про Бога, я знаю все. Як звати маму, як звати тата. І знаєте, в такій поважній формі я запитую. І люди розполагаються серцем, щоб приходити. Знаєте, я зробила висновок, що людям цікаво слухати про Бога. Хоч вони і закриваються, хоч вони десь і не хочуть, але людям цікаво. І наступає момент, коли вони самі приходять, і от ти відчуваєш, от в цей момент пора говорити. Знаєте, я проти отакої нав'язливості, коли ми цепляємося за людину, і ми тільки говоримо тільки про одне. Ні про відпочинок, ні про дітей, ні про що, тільки одна євангелізація. Знаєте, в нас недавно у нашого колеги, у лікаря, він загубив паспорт і код. І хтось з цим скористався, і на його паспорт і код набрали дуже багато кредитів. І через час на нашу лікарню обрушився просто обвал дзвінків від колекторів, які телефонували нам всім по 1000 разів і говорили, ви такого-то знаєте, от він нам винен гроші. І йому настільки було незручно і соромно, бо це знали уже всі. І ви знаєте, от він зранку, він приходив в всі кабінети, і він говорив, вибачте, це не я брав, це я загубив документи, і ну, так сталося. І ви знаєте, от я одного разу, коли вони мені один раз подзвонили, я заблокувала один номер, другий, третій, думаю, да скільки ж у них номерів. Я вже просто положила телефон і думаю, от ми, навірно, ми так іноді виглядаємо, коли ми так нав'язливо йдемо. І я включила на голосний зв'язок, і вони кажуть, Оксана Іванова, ви здесь? І я ж працюю. Вони, Оксана Іванова, думаю, от скільки він буде оце говорити. І ви знаєте, одного разу прийшов мій колега, це лікар, він зранку приходить, він каже, дзвонили, кажу, дзвонили. Він каже, слухай, ну, я знаю, що ти можеш, от кажуть, що ти можеш помолитися, щоб допомогти. Можеш помолитися? Кажу, можу. І ви знаєте, от таким чином він покаявся, ми помолилися, і з часом просто ця от проблема стихла. От я за таку євангелізацію. Така євангелізація з чоловічим лицом, так? Так, з чоловічим лицом, так. Ясно. Дякую, Оксана. Тобто в відносинах з знайомими дуже важлива підтримка цих, зрештою, цієї дружби і в потрібний момент відчувати цей натяк. Давид, переходимо до тебе. Я знаю, що коли, і ти сам це розказував, коли ти відкривав церкву в Дмитрівці разом з командою, ви це робили, служили, у вас почалася фактично церква з вуличних євангелізацій. В селі знайомих вас особливо не було, родичів у тебе, вроді, теж звідти немає, ні? Тобто родичі, знайомі не твоя категорія, твоя категорія от люди на вулиці, просто незнайомі люди. Признаюсь чесно, для мене це складний момент, бо зі знайомими людьми мені легко говорити, в родині, дякувати Богу, теж є авторитет, а підійти на вулицю до когось, ну це просто так званий холодний контакт, це завжди проблема, це десь треба подумати, як себе налаштувати на це, накручуєш себе як боксер перед боєм. Як це у вас виходить, як це в тебе виходить? Ти в нас маєш такий статус експерта по вуличній евангелізації, розкажи. Вітаю всіх. Я думаю, у нас все дуже сильно духовно виходить. Тому що, ну, получалося і получається, тому що вийти на вулицю просто так підійти, ну, не працює. Ну, не працює, і як зазвичай ніхто не відгукується, що відгукується, тебе посилають. Але ж подальше, ми завжди молилися перед тим, як їхати, ми збиралися разом, і ми не просто молилися, Боже, благослови, ми шукали відкриття від Бога, щоб Бог нам вказав, до якої категорії людей йти. З яким словом, щоб Бог нас вів. Тому що я думаю, що вуличні евангелізації, для того, щоб вона була успішна, це нереально, не бувши наповненим Святим Духом, щоб Він тобою керував. Тому що ти не зможеш знайти, ти не знаєш, що в серці людини. Що в знайомої ти знаєш, що її цікавить, як можна з нею завести контакт. То з незнайомою ти взагалі не знаєш, але Святий Дух, Він знає, Він серцевидець. І от в більшості випадків було, Бог давав відкриття, що от сьогодні Він хоче, щоб ми здебільшого молилися за зцілення. І ми бачили людей хворих, ми підходили, і в нас була віра, бо Бог нам дав відкриття. І ми прямо клали руки на вулицях, ми молилися, ми йшли
де знали, є люди хворі, і люди каялися, і це заводило, ну, знаходило так контакт. Були відкриття, щоб йти до людей, які там не свободні чи залежні. І знову ж таки, ми готували такі спеціальні конверти, де було свідоцтво про, щоб щось залишити людям. Свідоцтво про звільнення, там ми знімали якісь ролики в церкві, чи то свідоцтво, ну, щодо зцілення. І ми після того, як говорили людині, як ми зустрічали людину, наприклад, на вулиці Залежно, ми залишали її цей диск, чи тоді ще це були диски, і запрошення, там, Євангелія. І були випадки, коли наступний раз ми зустрічали, говорили, о, я прийшов додому, я дивився, чи можете прийти, бо і моя жінка зацікавилася. Ось так, до речі, почалось перше наставництво Дмитрівці. Це просто з вуличних євангелізацій. Тому, коли ти наповнений Святим Духом, ми молились, то Бог відкривав, що кому сказати і як з ким зав'язати контакт. І це було так настільки явне чудо. От вчора, наприклад, була схожа ситуація, не можу не поділитися. Я зранку молився, щоб Господь комусь заєванерізувати. Це, до речі, моя сама улюблена, це з незнайомими. І я їхав, заїхав там на СТОшку, і підбігає до мене чоловік, говорить, у мене зламався диск. Чи міг би ти зі мною поїхати десь пошукати, тому що зараз закінчиться через 15 хвилин, СТО закривається, мені їхати в Чернівці. Я, чесно, не сильно хотів, але в цей момент відчув, от Святий Дух говорить, їдь. Хоча самому спішив по справах. І ми з ним почали їздити, шукати цей диск. Мерседес не змогли знайти в одному, в другому місці. І вже коли ми під'їхали в третє місце, знайшли, він говорить, ти знаєш, сам Бог тебе послав. Хоча він не віруючий, з пачкою сигарет сидить. Я говорю, да, сам Бог послав, для того, що вам розказав про Бога. І ми поки їхали, я йому розказав, він каже, можна твій телефон, будь ласка? Я хочу з тобою, ти вділиш мені півгодини, я приїду через тиждень сюди. Я говорю, да, ну я думав, що він просто так до мене, через дві години він зателефонував, каже, я розказав жінці, а можна ми з жінкою з тобою зустрінемося? Тому ось і незнайомі стали знайомими, яким вчора вдалося запроповідати. Ну, Дух Святий в цьому ввів, і він підсказав. Тобто дуже важливе відкриття. Да. І напрямок. Щоб, не знаючи броду, не лізти в воду, да? А знати, куди тебе Бог посилає. Давид, а такий момент, ну от з досвіду людей, які часто кажуть, що вони бояться підходити там до незнайомих чи контактувати з незнайомими, це страх, бо тебе одного разу відкинули. Ну, може, без відкриття пішов в цьому, чи просто так сталося, і Христа не приймали, апостолів не приймали. Як переступити оце відчуття відкинутості? Коли один раз ти звернувся, а тобі, як ти казав, посилають, да? Христос нас послав, і вони нас посилають, тільки не в тому напрямку. Як боротися з цим страхом і цим відчуттям, ну, травми, негативним досвідом? От, як ви справляєтеся? Я думаю, тут колись пастор Пилип ділився, що коли Святий Дух на нас сходить, яка характеристика людини, це одне з ключових, вона стає сміливою. І що ти наповнений Святим Духом, тебе цей страх нереально перебороти своїми якимись силами, себе накачати, от зараз підійду, зараз підійду. Ну, коли ти наповнений Святим Духом, то Святий Дух дає цю сміливість, щоб підійти, щоб розказати, незважаючи на негативний опит, досвід. І друге, що я думаю, що ми не націлюємося, що 100% людина вона тут же покається. Ми їй сказали, ну, Христос, тобто немає такої мети, що якщо ти сказав, тебе послали, значить щось неправильно було. Ісус сказав, що вас не будуть приймати, що там отрусіть ноги, йдіть далі, і що це трапиться. Це звичайно, це не щось таке, що ти неправильно чи ти неправильно сказав. Таке можливо бути, і це було сказано Ісусом. Тобто важливо не націлюватись на миттєвий результат, а просто так, робити так. Те, що Бог став. Давид, дякую. Льоша, ти в нас експерт по залежним і тому, як зробити їх незалежними. Скажи, будь ласка, от не один раз ми цю тему обговорювали, зокрема в ток-шоу. От ми вислухали рідні, близькі, знайомі, незнайомі. Будь-яка з цих категорій, це можуть бути алкоголіки, наркомани, в принципі. І це вже зразу міняє ситуацію, бо в цьому рівнянні з'являється X, одне невідоме. Які нюанси? От просто нагадай нам ще раз нюанси, які можуть бути по євангелізації залежним людям, на що тут потрібно звертати увагу, як тут бути? Ну, первое, я думаю, это самое важное, это эти люди должны быть в сердце. Потому что это такая тяжелая категория людей. Которым, не в печеньках, а в сердце. Да, которым очень сложно послужить просто там на каком-то одноминутном вдохновении. Вот я сейчас вдохновился, вот вроде он меня так слушал, так в глаза смотрел. И даже где-то принимал, и телефон в итоге украл. Вот, ну, может быть и так. И это такая категория людей, с которой надо набраться терпения. Надо набраться терпения. Для них, для категории людей зависимых, могу сказать по себе, очень важно знать, что он может быть где-то принят.
Потому что это такая категория людей, которые, ну, они отвержены. Они отвержены обществом, ну, заходят в магазин, видят наркоман, все, давай, выходи отсюда сразу, вот, ну, видят, что там выпивший алкоголик, что с ним разговаривать, а с ним не о чем разговаривать, он там свою жизнь пропил, он ничего не стоит. Для этих людей важно, чтобы они где-то могли быть принятыми. Если это родные и близкие, то здесь важно говорить о том, что я не собираюсь смиряться с твоей проблемой, но тебя я принимаю и тебя я люблю. И, ну, и это важно слышать человеку, потому что, ну, очень часто, ну, так получается, что образ жизни человека в семье, вот как вы сказали, он в печенках сидит, и уже даже когда он просит о помощи, ему говорят, да мы тебе не верим, все, иди гуляй вообще, и никакой помощи мы тебе не окажем. Поэтому тут важно набраться терпения, и, ну, я не говорю, что какая-то другая почва, она более легкая, но это почва, где пахать приходится в 10 раз больше, чтобы получать результат. Ну, поэтому так, первое – это принять этого человека, второе – желание помочь, и, конечно, очень важно, чтобы были практические методы, как помочь. Не просто вот человек обратился, ты его обнял, это важно, это на первом месте. Сейчас не можно обниматься. Ну, да, не сейчас. Ты помолился за него, ну и все, иди с миром. Иди с миром, я за тебя помолился, а дальше что тебе делать, как тебе жить? Надо очень много практической помощи быть готовым оказать, знать, куда отправить там на группу на какую-то, на реабилитацию. Иметь какую-то там, вот Давид очень хорошо сказал о том, что они оставляли диски. Важно, чтобы у тебя было что оставить человеку. Потому что это такая категория людей с плохой памятью. Они тебя не помнят, они не помнят, как тебя зовут, где они тебя встретили, но визитку может сохранить. Или телефон. Или телефон. Во всех смыслах этого слова. Лучше, чтобы номер телефона сохранил. И было, у нас было много на самом деле свидетельств, когда люди звонили там и ночью, и вот где-то там визитка. Ну и в том числе и я так пришел. Просто визитку мне дали, она у меня сохранилась, и я так пришел. Щиро дякую. Ну, на завершення, якщо можна, давайте ми завершимо таким бліцом. Перш ніж ми помолимося і благословимо і церкву, служителів, і помолимося самі про обновлення в євангелізмі, в цьому вогні. Чи можна почути от від кожного з вас в такому бліц-режимі місце писання, щоб от просто благословити народ Божий якимось текстом, який вас особисто мотивує до євангелізму? От тим, що словом, яке горить у ваших костях, тим, що вас мотивує, тим, що вас штовхає вперед. От давайте так от по черзі з пастирятання почнемо. Ідіть, научите всі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Это и сказал нам Иисус, это повеление, я этим вдохновляюсь. Ну, слово, за яким я, мабуть, лягаю і встаю, да плодяться овці на пажитях нашого регіону тисячами і тьмами. Тьма – це 10 тисяч в старослов'янському. Так що запроси не маленькі, але слава Богу за хороше слово. Дякую. Класичне місце, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого народженого, щоб всякі, хто повірив, не загинули, мав життя вічне. Щоб Бог любить цей світ. І як я можу не любити, як я можу не любити і не йти до тих, кого Він любить, хоче спасіння. Амінь, дякую. Ну, Ідош. И написано в притчах 24.11 «Спасай взятых на смерть». И там дальше сказано «Неужели ты скажешь, что ты не знал?» И я, знаете, для себя так понял, что все-таки наступит день, когда у нас спросят. Когда у нас спросят, и мы в этот день не сможем сказать, что мы не знали, мы не видели, никого из таких людей рядом с нами не было, а по сути эти люди... Ну, они обречены на смерть. Если я видел множество методов, как пытаются избавить людей от этого, но ни один из них, кроме того, чтобы человек поверил Богу, не работает. Дякую. Братья и сестры, давайте мы встанем, мы завершим молитву. Я попрошу пастора Таню повести нас в цій молитві. Молитву за наше обновлення. Дорогой наш Господь и Бог, мы благодарны Тебе, что Ты пришел на эту землю спасти нас. Боже, это было настолько горячее Твое желание, что Ты готов был заплатить любую цену за наше спасение.
И мы сегодня просим, пусть Твой Святой Дух наполнит нас, чтобы мы могли жить так, как жил Ты. Господь, Ты оставил нам пример. Ты показал, что для Тебя важно. Ты показал, Господь, мы, что дела, которые Ты сотворил, и мы сотворим. Ты дал нам Святого Духа Своего. Господь, и сейчас Ты на небесах. Господь, и Ты взираешь на нас, и Ты видишь, что мы делаем, и Ты готов направлять наши стопы. Ты готов даровать нам мудрости, помазание и благодать, и благовествовать Евангелие. Господь, дай нам исполнить эту великую миссию, поручение, которое Ты для нас сказал. Пусть спасутся наши дома и наши близкие. Пусть спасутся наши соседи. Пусть спасутся те люди, с которыми мы работаем. Пусть спасутся те люди, с которыми мы соприкасаемся. Господь, туда, куда мы пойдем, дай нам быть письмом Христовым и примирять людей с Богом. Благослови нас, вот мы, Твои руки, Твои уста, Твои ноги. Благослови, Господь, сейчас каждого из нас. И да наполнятся наши домашние группы, наши районы, регионы, наши поместные церкви. Церкви. И мы веруем, Господь, что я и дом мой, мы будем служить Господу, что все члены нашей семьи, они будут спасены, дома, в которых мы живем, будут спасены, люди, которые живут с нами на одной улице в нашем районе, будут спасены, ибо Твое благовестие, Господь, в наших устах и в нашем сердце. А Тебе за все слава, во имя Иисуса. Аминь. Слава Господу! Давайте ми прославимо Господа. Дякуємо служителям. Слава Ісусу!